Я слежу за твоим творчеством постоянно. С тех пор, как я Дякую. прочитал твою книгу, первую, я надеюсь, далеко не последнюю, «Следы на дороге» про войну, которая вышла вообще в топы украинских книгопродаж. Сколько ты сейчас продал книг? 30 тысяч уже, да? Вже більше 30 тисяч. Но это очень много, я просто знаю с книгоиздательством все связанное. Причем у нас же украиномовные книги до сих пор проигрывают, по-моему, да, по продажам российскомовным в основном. Чесно кажучи, не знаю. Ну, звичайно, обсяг продаваних книг російських він більше. Але я думаю, що тут некоректно порівнювати, бо обсяг російської літератури, він, в принципі, більший. І вона часто дешевша, бо російський ринок книжковий, він набагато потужніший, ніж український. І, наприклад, власник видавництва Альпіна Паблішер, це російське видавництво, ті зараз, які намагаються зайти в Україну за партнерства з Якабу. А цей видавець найбагатший видавець в Росії, і там і в топ-5, здається, ну як мінімум в топ-10 найбагатших людей Росії. Тобто російський книжковий ринок він набагато потужніший, ніж український, і у них є можливість демпінгувати ціни. Ну да. Тому українська література і російська література в Україні знаходиться не на рівних умовах, і як би це дивно не звучало, то програє саме українська. Я хочу зрителям сказать, что у нас есть прямой эфир, как всегда. Есть возможность задавать вопросы гостю в прямом эфире. Валера, как по мне, очень интересный гость. И звоните, телефон есть, это Viber, может звонить с любой точки мира и задавать вопросы моему гостю. Вот про украинское книгоиздательство. Да? Недавно был скандал большой, связанный с, по-моему, книгарней «Е», это сеть магазинов, да? Где они заявили, что что-то такое с российской литературой связано, и ты тоже в это дело впрягся, З книгарною є? Нет? Ні. Ты борешься с этим российским впливом? З Альпіною. С Альпиной. З тим, що Альпіна намагається зайти в Україну за партнерства Якабу. Коли я побачив, книгарня є, вони там також продають Альпіну, але з самого початку, ще рік тому, коли ми починали цей, ну, скажімо так, типу протест, з самого початку ми заявляли, що ми не боремось з російськомовною літературою і з тими, хто просто реалізовує російську книгу. Бо на сьогоднішній день, ну, це просто безперспективно, потрібно інакше на це впливати. А ситуація з Альпіною і Якабу, вона унікальна тим, що Якабу сюди заходить за партнерства Якабу. Це співпраця. А вони починають допомагати їм друкуватися. А Якабу – це найбільший дистриб'ютор книжок в Україні. Тобто це дуже небезпечно для існування української книги. Кого вони хочуть друкувати з російських авторів? Я не знаю, але от ця Альпіна Паблішер в Росії, вони друкували пропагандистську літературу. В тому числі вони надрукували Олівер Стоун. Ну це ж прихильник Путіна, колись такий, адекватна людина, лівак, років 40 тому. Да. А сьогодні він записує, це, здається, не перше його подібне інтерв'ю. Він, здається, до цього ще записував з якимось неадекватним політиком колись. Але він фанат Путіна, ми ж знаємо. Менше з тим. А він записав інтерв'ю з Путіним. Там, де йшла мова про Крим, про фашистів в Україні, про Майдан. Окрім цього інтерв'ю, він ще й випустив книгу, де ще більше матеріалу. І я знайшов цю книгу, ми її передивилися, і там дуже багато пропагандистського матеріалу. І це друкувала саме ця Альпіна, якій Якабу допомагає зайти в Україну. А ситуація з книгарнею є, був цей скандал, я в ньому не брав участі, але варто зазначити, що, ну, по-перше, коли це все трапилося, мене трохи засмутила реакція людей. Наскільки всі накинулися на книгарню «Є». Типу, вони не праві 100%. Але найбільша їх помилка – комунікації з людьми. От вони самі створили цей скандал з тих тез, які вони написали в своїх постах. А якби у мене запитали рекомендацію, власники книгарні «Є»,
то я б їм порадив би Помовчати. в той же день видалити, господи, звільнити людину, яка займається в них як менеджер по комунікаціям з Слушай, людьми. у нас у власти Бо проблемы те, що с вони коммуникацией написали, такие це же. було Поэтому... настільки, це було дуже тупо. Слушай, Дуже ну вообще тупо. у Вони нас... самі цей скандал створили. Вибач, просто це треба закінчити. А різниця тут принципова з Якабу і книгарнею є. Бо одні співпрацюють, стають партнерами, Мгм. а інші реалізують. Це не класно. І за це їх можна сварити. І потрібно сварити. Але це не робить книгарню є ворогом. Бо з самого початку, коли книгарня є там з'явилася ще в Ну, вона ж кінці проукраїнська нульових, вони була, з самого да. початку вони зробили акцент на українській книзі. І навіть зараз, якщо зайти в їх книгарню, в 95 чи навіть 99 їх асортименту – це українська книга. Російської літератури, там може найменувань 15, стоїть на поличці під плашкою іноземною мовою, чи іноземна література і тому подібне. Ну, тобто, навпаки, вони молодці. Мені книгарні є, насправді, є за що подякувати. Але цей скандал, ну, це їх дуже погана, неправильна політика в інформаційному Ну полі. ладно, особо наш зритель, кстати, про это и не знает. но І просто цей если- скандал, він вщух одразу. Да, да. Але насправді, я коли тільки побачив, наскільки люди радо накинулись на книгарню є, мене це трохи То есть засмутило. своих бить у нас традиции Тобто, имеется. типу, камон, ну, типу, чому ніхто не розібрався в цьому запитанні? Але на другий вже день багато людей в Фейсбуці, які відомі своїми дуже критичними висловлюваннями, почали писати пости, в яких підтримували книгарню є.